Так. Пускають Марину додому. Вісім чоловік сказали, що не відправляють. А кого? Вчора ми їх діти сніли. Я кого є троє дітей, а тут чоловік не відправляють. Куда туда? Я тут номер позвоню. Чата, це є один бронежилет, який коштує 3 тисячі гривень. А я покажу на вас, вам учить. Один бронежилет, 3 тисячі гривень. Чуєте? Так як я... Один написано, кілька штук, один. Я один, я хочу свої гроші. Я своєму тоже заплатив. А я тоже відіслав, да. І теж відіслав бронежилет, теж за свої гроші. Один бронежилет, він каже, красні бронежилети заплатив. Він каже, багато.